Ефір телеканалу АТР продовжує «Заман». Я, Софія Бляєва, вітаю вас. 2 лютого, 1071-й день анексії Криму. Минула ніч у Авдіївці, де останні кілька днів не вщухають бої між українськими військовими і терористами з так званої ДНР, пройшла відносно спокійно. Наразі триває евакуація населення з Авдіївки. Режим надзвичайного стану поки не скасовують. За останні 5 днів боротьби за окуповані Росією райони Донбасу загинули 9 українських військових. Офіцери групи військово-цивільного співробітництва евакуюють з Авдіївської лікарні пенсіонерку Марію Григорівну. Вона поїде в сусіднє Очеретине. Там начебто не стріляють. Ні, я до сестри. Ага, ви знаєте, куди адрес, хорошо? Да, я зараз сину зв'яжу. Все. 2 дні Марія Григорівна провела в лікарні. Додому повернутися не може. Її хата на лінії вогню. Окон нету, а світ через хату проходить, вот это пожар. Страшно. Все трусится. Ну, жизни нет. Ну, я, если бы холодно было, я бы еще жила. А то, что стреляют. Добровільна евакуація в Авдіївці триває. Допомогою військових вже скористалися сотні людей. Електропостачання відновити так і не вдалося. Електрики знайшли місце обриву електроліній, проте через вогонь, що відкрили бойовики, повернулося ні з чим. Нині у місті ремонтники відновлюють зруйновані будинки. Комунальникам вдається підтримувати тепло в квартирах до 17 градусів. Поліві кухні, пункти обігріву та видачі гуманітарної допомоги працюють, як і напередодні. На сім'ю одна коробка. За даними Донецької адміністрації, в цілому місто 36 разів обстрілювали з градів і танків. Відносно спокійною була минула ніч. Попри письмові гарантії російської сторони дотримуватися режиму тиші, постріли не припинялися на околицях, там, де розташовані українські військові частини. Гатили по Красногорівці і Богданівці. Ця ситуація викликала занепокоєння в НАТО. Ми закликаємо негайно повернутися до припинення вогню і вивести важку зброю, заборонену Мінськими угодами. Спостерігачам ОБСЄ мусить бути гарантовано вільний і безпечний доступ до всього регіону. Це мусить включати кордон України з Росією. Пресофіцер військової бригади Олена Мокринчук повідомила про обстріл бойовиками місії ОБСЄ під Авдіївкою. Нині відомо про загибель 9 військових 72-ї бригади. Напередодні тристороння група в Мінську закликала сторони конфлікту припинити вогонь до 5 лютого і забезпечити безпечну роботу ОБСЄ. Роман Спірідонов, Анна Домбровська, Авдіївка, «Заман», АТР. Чому на Донбасі знову війна? З таким запитанням кореспонденти Радіо Свобода звернулися до гостей і мешканців Москви. Честно говоря, я не знал, что там обострилась ситуация. И, по сути, мне кажется, люди, которые здесь ходят, им насрать на это все. Ну, реально, ребят, без обид. Это не вооруженные силы Украины. Это бандиты временного какого-то правительства, непонятно какого, которые поддерживают идею фашизма и идею бандеровщины. Я понимаю, но говорить об этом не хочется. Почему не хочется? Ну, потому что не хочется. Тут уже страшно сказать. Да. Нас за такие разговоры посадить могут, так что нет. Извините, не в наше время. Боитесь отвечать? Да, естественно. Масові протести у Румунії не вщухають. В країні політична криза. Сотні тисяч людей у столиці та інших містах впродовж кількох тижнів протестують проти указу уряду про декриміналізацію низки статей за корупцію та амністію для чиновників. Це найбільший протест у Румунії з часів революції 89-го року. Зміна політики боротьби з корупцією почалася з приходом до влади нового уряду, який склав присягу на початку січня 2017-го. Зокрема, відтепер зловживання владою каратиметься штрафом, що не перевищує 48 тисяч доларів. Це маніфестація розчарованих громадян, які відчувають, що їх ошукали, що уряд обдурив їх. Соціалістичний уряд прийшов до влади лише місяць тому і вже налаштував проти себе 100 тисяч людей. Такого тут не бачили з часів революції.
Я ніколи подумати не міг, що таке можливо. Я завжди вважав, що існує логіка, існує здоровий глузд, на яких ґрунтується закон. Однак, коли я побачив, що відбувається, я зрозумів, що був неправий. Ми не хочемо відставки уряду. Вони пообіцяли виборцям дуже багато всього, багато амбітних планів. І я б хотіла усе це отримати. Друга Путіна, висуванця Дональда Трампа, затвердили на посаду держсекретаря США. Сенат 56 голосами зі 100 проголосував за кандидатуру Рекса Тіллерсона. Для зрівняння, 4 роки тому за висуванця Барака Обами Джона Керрі проголосували 94 представники Верхньої палати американського парламенту. Екс-керівника найбільшої публічної нафтової компанії світу ExxonMobil Тіллерсона підтримали лише республіканці. Майже всі демократи проголосували проти. Новий держсекретар склав присягу. Просто зараз, коли ми намагаємося змусити Росію відповідати за свою нелегальну агресію у Східній Європі, за воєнні злочини в Алепо, за втручання у наші власні вибори, як ми можемо довірити роль державного секретаря комусь, хто має такі теплі стосунки з адміністрацією Путіна? Багато наших друзів у різних куточках світу більше не поважають нашу країну, бо ми зняли із себе повноваження міжнародного лідера. Наші опоненти більше не бояться нас, натомість вони поспішають заповнити цей вакуум лідерства. Тому я дуже радий, що у нас з'явився новий державний секретар і нова команда національної безпеки. Якщо є одна річ, яку Дональд Трамп зробив абсолютно вірно, так це призначив правильних людей. Я служу президентові і завжди представлятиму інтереси усього американського народу. Знову хочу подякувати вам, пане президенте, за цю виняткову можливість. Євродепутати рішуче засудили указ президента США Трампа про обмеження в'їзду для громадян низки мусульманських країн. Верховний представник ЄС з зовнішньої політики Федеріка Могеріні заявила, найжорстокіше те, що Трамп затвердив указ 27 січня, в День пам'яті жертв Голокосту. Держдепартамент США роз'яснив учора, що заборона не стосується громадян ЄС, навіть якщо вони мають подвійне громадянство в одній із 7 країн, про яких йдеться в указі. Ми вітаємо це уточнення, але я хочу чітко заявити, що це не змінює нашу загальну оцінку рішення президента. Є автократ Путін, який хоче кинути виклик Європі. Є президент Трамп, який має популістські націоналістичні погляди і хоче розвалити ЄС. Є загроза того, що ми називаємо ісламістами на півдні. Є купа людей, які хочуть зруйнувати Євросоюз зсередини. Ми у ЄС можемо зробити одну річ – об'єднатися, щоб дати відсіч. Тисячі американців пікетують аеропорти на знак протесту проти цього указу Трампа. За підрахунками місцевих ЗМІ, в аеропортах і транзитних зонах наразі утримують від 100 до 200 людей, хоча більшість із них мають американські візи. Дональд Трамп наприкінці січня підписав указ, який на 90 днів припиняє імміграцію в США для громадян Іраку, Сирії, Ірану, Судану, Лівії, Сомалі і Ємену. Грузія отримала довгоочікуваний безвіз. Європарламент проголосував за надання Грузії безвізового режиму при відвідуванні її громадянами країн Шенгенської зони. Введення безвізу схвалено також для Косово. Перший віце-спікер Верховної Ради України Ірина Геращенко привітала грузин та зазначила, що наступна в черзі на отримання безвізу – Україна. Франція є останньою країною, яка гальмує надання Україні безвізового режиму. Колишній
Колишній член Меджлісу Енвер Арпатле свідчив у суді по Чийгозу проти нинішнього чиновника, який співпрацює з окупаційною владою Криму Заура Смірнова. Свідок звинувачення спростував причетність Ахтема Чийгоза до організації заворушень на мітингу 26 лютого 2014 року. Адвокат захисту Ніколай Полозов після 74-го засідання суду у справі заступника голови Меджлісу Чийгоза розповів і про те, як відеодокази спростовують свідчення голови окупаційного Криму Аксьонова. Чийгозу закидають організацію масових заворушень на мітингу 26 лютого 2014 року, де в результаті давки померли 2 людини. Недавно допрошенный свидетель обвинения Сергей Аксенов утверждал, что в здание зашли 170, от 170 до 200 человек. Это неправда. В общей сложности мы насчитали не более 15 человек, которые зашли. В холле находились одновременно 12 человек. Свидетель Аксенов утверждал, что люди вели себя агрессивно и оказывали давление на депутатов. Это неправда. Некоторые люди вели себя эмоционально, но никто не проявлял никакого насилия. Видно было, что люди задают депутатам вопросы, депутаты им отвечают. Ни один из кадров этого видеодоказательства не подтверждает обвинений в отношении Ахтема Чийгоза. Сам Чийгоз в здании не находился, действия людей никак не сопряжены с действиями Чийгоза. Таким образом, обвинение Чийгоза это вещественное доказательство опровергает. Замахом на вбивство назвали обстріл українського літака над Чорним морем. Військова прокуратура Південного регіону України розпочала кримінальне провадження за фактом обстрілу українського Ан-26. Україна передасть в Міжнародний кримінальний суд одну з куль, що влучила у літак при обстрілі Росією над Одеським газовим родовищем. Наразі у східній частині акваторії Чорного моря тривають військові навчання НАТО. Військова прокуратура відразу після прильоту літака зареєструвала провадження, зараз проводять експертизу, щоб встановити набої, тому що це доказ. Єдине, що ми зараз уповаємо, що оці навіть страшні речі, які, слава Богу, не привели до людських жертв, це є докази гібридної військової агресії після анексії Криму. Куля, яка вилучена, експертиза пошкодження військово-транспортного літака над територією України, від якої ще ніхто не відхрестився і підтримують, що Крим – це анексія Криму відбулася. Це є докази. Керченські підприємці погрожують заблокувати переправу. Напередодні на міському ринку відбувся страйк. Понад 100 торговців протестували проти нових тарифів на оренду торгових точок. Вони стверджують, якщо тарифи не знизять, їм доведеться підвищити ціни на товари або закрити свій бізнес. Мы убиваем. То мы перекроем переправу. Да. Мы перекроем, мы будем ходить вот так вот ручейком, как раньше было в Украине. И эта сама трасса не будет работать. Я не хочу, чтобы вы сидели в тюрьме потом за это дело. Понятно. Не надо. Страшного. У вас сейчас горячие головы. Да. Вы натворите такое, потом ваши дети и внуки будут плакать. Я платила за 44 квадрата 18 с копейками, 18 тысяч. Сейчас у меня 44. Мы уже платим 1200 рублей за квадратный метр на улице. Не в тепле, не при кондишене, а вот улица. Просто ларьки, которые вы строили мы сами. Нет, уже люди выезжают из городов, скупляются в Краснодарах, Магнитах, в Симферополе. Наш рынок, просто мы чувствуем по продажам, падает и падает. Люди перестали у нас покупать вещи. Понимаете, в чем дело? И все из-за вот этих поднятия цен. Мы не можем выше ставить, потому что человек уже не берет. З юнацтва за справедливість. Так характеризує свого сина мати ув'язненого кримського адвоката Еміля Курбодінова. Минулого тижня адвоката Курбодінова та кримсько-татарського активіста Сейрана Салієва на 10 та 12 діб запроторили в ізолятор за вигаданими звинуваченнями. Далі у сюжеті розповідь родичів мусульман, яких Кремль вважає причетними до екстремістів. Он с детства всегда за справедливость был.
Це мати адвоката Еміля Курбідінова. Емінія Твіндарова розповідає, з юних років син бореться за справедливість. Після окупації Криму Росією він захищає права кримчан в резонансних справах останніх 3 років. Це представники Меджлісу, журналісти та переслідування за так званими справами Хізбут-Тахрір і 26 лютого. В самую трудную минуту он оказался рядом, бескорыстно. Я говорила: сынок, ну ты один ничего не сделаешь. Она и говорит, ну не я, не ты, не он. Ну кто тогда? Кто-то же должен, это же моя профессия, я же могу это сделать. Я же могу прийти на помощь, я же могу по закону его отстоять. 26 січня адвоката Еміля Курбідінова разом з колегою Едемом Семедляєвим затримали, коли вони їхали до свого підзахисного Сейрана Салієва, у якого зранку ФСБ проводили обшуки. Потім Еміля Курбідінова затримали, а в їхньому адвокатському офісі провели обшуки. 6 чоловік. Тим часом до будинку Сейрана Салієва прийшли десятки кримських татар, щоб захистити його від арешту. Його звинуватили у поширенні екстремістських матеріалів в соцмережі. Окупанти його кинули на 12 днів за грати. Салієв вже тиждень в ізоляторі тимчасового отримання. Это не только, наверное, моя проблема, и проблема всего крымско-татарского народа, потому что я ощущаю, что это и их боль, это и их печаль. Сім'ї затриманих чекають своїх рідних. Адвокати Еміля Курбідінова мають випустити цієї неділі вранці, а Сейрана Салієва – на 2 дні пізніше. Ельвіна Цитбулаєва, Заман, АТР. East Fashion Day – показ мод, присвячений Всесвітньому дню хіджабу, відбувся у Києві. Дівчата-моделі демонстрували традиційні мусульманські вбрання різних країн, а також сучасний одяг жінок, які сповідують іслам. Показ відкрила дівчина в традиційному кримсько-татарському костюмі. Первая наша модель одета в национальную крымско-татарскую одежду. На ней представлена феска, которая является главным атрибутом этого наряда. Наразі це все. Більше дізнаєтеся у Замані вже за 2 години. До зустрічі.